Привіт, друзі! З вами Остап. Сьогодні я вас навчу зробити Лего квадрокоптер. Але цей квадрокоптер, який я зроблю вам, не буде літати. Це буде така моделька. Ну що ж, давайте почнемо збірку. Вам треба буде отакий набір деталек. І така штука. Починаємо збірку! Така збірка була. Відео сподобалось. Лайк і підписка на канал. З вами Остап. Жмякай лайк. Щоб побачити більше DIY-ів. Всім пока. Пока. Люблю вас всіх.